разом з Романом Сущенком передаємо репродукцію цієї картини для акції «Свята без тата», цьогорічній, власне, акції. І сподіваємося, що вона принесе добро і тепло для дітей, які в цей рік будуть святкувати свята в Україні. Я, моя родина і усі політв'язні приєднуються до цієї акції. І ми плекаємо надію, щоб тепло це було передано в наші родини.